Всім привіт! Презентую вам лоці шуби жіночі бренду Esmara. Подивіться, такі є шуби сірого кольору та чорного. Вони йдуть як на залізних застібках. Також є кишені з боку. Матеріал їх поліестер. Така підкладка, вона теж з поліестеру. І зовні це поліестер. Дуже гарний, класний матеріал. Тепленька шубка, така чорного кольору моделька. Розміру 40 буде 2 штуки, розміру 42 1 штука та розміру 46 2 одиниці. Загалом в лоті буде 5 шубок, вартість 4750 гривень, а собівартість однієї такої шубки всього 950 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!